У Виноградові відбувся щорічний традиційний сімейний велозаїзд. На заході зібралася чимала кількість учасників. Кожен із них в очікуванні незабутніх емоцій. Цікавий захід для молоді, для старшого покоління. Розважальна програма. Народу трохи треба, щоб були веселощі. На даний момент пандемія вроді би стихла, але залишки її залишилися, але все одно люди хочуть це розслабляти, веселитися. Мені подобається їхати на велосипеді, бо я люблю швидкість. Учасники спортивного дійства кажуть, радо долучилися до змагання, адже це не тільки корисно, а й дуже весело. Я беру участь із своїми двома синами, одному 8 років, другому 9. А чому? Тому що велоспорт – то є здоров'я. Взяли участь у сімейному забігу не тільки велосипедисти-аматори, а й родини професійних спортсменів. Ну, як не взяти в такому класному заході участь? Прийшла з дитиною, ми спортсмени, сім'я спортсменів, сьогодні будемо змагатися за головний приз. Я взяла участь, тому що я спортсменка і я на всі заходи такі йду. Все. На учасників заходу чекала не тільки дистанцію 5 кілометрів, а й розважальна програма та призи. Зокрема, головний подарунок – гіроскутер. Сьогоднішній захід, він присвячений сімейному велозаїзді. Саме на цьому ми ставили акцент при його організації. Це в нас проходить уже вдруге. Минулого року ми започаткували саме сімейний велозаїзд. І я думаю, що він відрізняється від всіх інших, тому що приймає участь сім'я. Організатор заходу каже, підготували для учасників атракціони, веловікторину, аеробіку, дитячі локації, катання на електросамокаті, морозиво та солодощі, сувенірні подарунки та багато іншого. Минулого року у нас учасників було близько 300 по підрахунках, можливо, навіть більше. Надіємося, що цього року ми перевищимо і у нас буде набагато більше. І з кожним роком ми будемо збільшувати тільки потужність нашу і намагатися, щоб дійсно цей вид спорту започаткувався у нашому місті. І будемо старатися робити пропаганду іменно сімейному велозаїзду. Пан Михайло додає, доклали максимум зусиль, аби свято жителям Виноградова сподобалося. Надалі програму заходу планують тільки розширювати та удосконалювати.